Так, друзі, на мені страшна футболка, у мене мокра голова, і ми зараз починаємо фарбуватися і пліткувати, як ви це любите. Як я зрозуміла по коментарям, вам сподобалось. Декільком людям не сподобалось, але це не важливо. Давайте починаємо. Блін, я забула змочити спонж. Я цього разу спробувала поставити зеркало тут, щоб я постійно його не тикала вам камеру. Не знаю, може я щось буду бачити, щось не буде. О, я почну з бази. У мене не, знаєте, не якась силіконова база, у мене просто якийсь зволожуюча ж хрінь якась. Почну з неї, у мене вже є тут весь уход, якісь креми, я не... Коротше, це не важливо. Починаємо ми з чого говорити. Друзі, тільки що перед початком того, як почати знімати це відео, я дивилась інтерв'ю Лачина на каналі, я не пам'ятаю, як називається канал, ви всі його бачили. Коротше, це воно розійшлось по тіктоку, там, де Лачин їв бутербродики, пив чайок, там, де він співав гігу. І це взагалі що? Це настільки некомфортно, це настільки жахливе інтерв'ю, яке я тільки бачила. Мені, як інтроверту, це було дивитись боляче. Я не знаю, напишіть свої коментарі, як вам було це дивитись. Тому що, знаєте, що я задумалась? Взагалі в суспільстві якось не поважається у списі кордону інтровертів, і жити реально складно. Те, що тобі реально важко, те, що ти не хочеш танцювати, ти не хочеш особливої уваги, ти не хочеш, щоб тебе чіпали. Це сприймається як щось дивне, що ти якийсь не такий. Тебе за це засуджують і це, коротше, взагалі жахливо. До речі, у мене новий тональний крем від PharmaStay. Я нічого від нього не очікувала, я його купила. І він виявився дуже класним. Він дуже вологий. Ось. І він дуже світлий. Тобто це єдине щось світле, що мені підійшло, мені потрібно було для відео, тому що мій закінчився. І я його купила, і він, коротше, виявився дуже класним, тому усім раджу, не знаю. Мені писали, що його зараз ніде не можуть знайти, виявляється, він якийсь популярний, я цього не знала. Зараз розходиться інший бібі-крем, наче... Я не пам'ятаю, як він називається. Я, в общем, вставлю вам картинку, який зараз бібі-крем на тренді, кажуть, що він просто офігенний, я не пробувала, я не знаю. Все, друзі, ой! Я спеціально наділа стрьомну футболку, щоб я не заляпила себе, бо я себе знаю. Ще, із новинок, скарб. Я знайшла скарб. Я не знаю цю фірму косметики. Каріте. Якесь каріте. Я не знаю, це щось корейське. Але, друзі, це кращий хайлайтер, який у мене був. Він йде такий в крапельках. Його можна брати піпеткою, так. Блін, набирається якось він хріновий. Чи він не набирається піпеткою? Ні, піпетка він не набирається. Ну, коротше. Отак можна розмазати. Я не знаю, як вам пояснити, який він. У мене камера для цього не предназначена. Але він як перламутр. Для світлої шкіри це капець. Він, знаєте, він не залипає. Як буває у всяких хайлайтерів, у таких рідких, вони залипають дуже. І на шкірі їх неможливо якось розподілити. Він не залипає. І він робить шкіру, наче вона у вас волога. І відливає він таким перламутром, там і голубий, і рожевий, і... Але не як Райдуга, знаєте, він на кожен день. Не знаю, видно вам чи ні, як у мене блищить рука, але він такий красивий, він такий гарний. Але важко дістається якась... Оця піпетка, вона взагалі не працює. Може, якийсь бракований взяла, але мені дуже подобається. Ще із такого, що я подивилась, це випуск About. Випуск About про стиль. І я бачила в тіктоці, що він наробив стільки шуму, люди так образились, люди так почали засуджувати About. Так,
Стосовно About, до речі, блін, це така ржака, коли я робила відео про About, пам'ятаєте? Я там постійно казала «єбаут, єбаут, єбаут». Я чесно, друзі, я вам клянусь, я не знаю, чому я це казала, у мене в сценарії написано «about». Я знаю, що вони називаються «about», але я постійно чомусь під час випуску відео я казала «єбаут», і я не можу пояснити, чому. От просто, знаєте, буває у вас в мозку путаються букви? Як, наприклад, у мене мама казала «філейне куре». Ось, щось таке зі мною відбулось, і я так казала, я не знаю чому. Там в коментарях таке неслось, як мене зачмирили за те, що я казала «about», я дурна і тупа, і необразована, і я не знаю, як читати, коротше, це був капець. Як мене там зачмирили за це «about». Ну і от, про about. Чого люди на них не кинулись? Коротше, хоча ж Натті, вона любить стиль, вона дуже любить все красиве, вона така вся модниця. І от, вони там щось говорили про бренди і про мас-маркет. І вона там казала, що от... річ із мас-маркету, дешеву річ, вона така гавнята, ти її два рази поносиш і викинеш. І вона так казала про Зару. Що, типу, от, це такі дешеві речі, поносиш і викинеш, краще потратити, там, я не знаю, 30 тисяч гривень, купити річ і носити її роками. І люди кажуть, що ці абаути, вони трошки, я не знаю, настільки в своїй бульбашці живуть, вони не розуміють, як живуть люди в Україні. Тобто таких, як вони, дуже мало. Насправді люди, для людей більшості, наприклад, і для мене. Я не готова витрачати гроші навіть на Зару. Хоча в реаліях війни зараз, Зара взагалі не пішла з ринку Росії, і якби Зару ми повинні кенселити. Так що Зару ми більше не купляємо, хоча її так нема в Україні, вони від нас пішли. Вони кажуть, що вони, може, повернуться після того, як скінчиться війна і так далі. Ну, коротше, нема Зари і нема, я її так не купляла, бо ніхера собі, заходиш, а там джинси там по 2000 гривень, ви що? Я, коротше, пішла в Сінсей, чи як воно там називається? Пішла на скидки, взяла джинси Кльош, такі офігенні, 320 гривень. До речі, я не купувала новий гель для брів, я налила сюди просто лаку для волосся і отакі справи. І їм пояснюють в коментарях, що дівчата, ви розумієте, що люди у нас в країні, вони не викидають речі, які купують в мас-маркеті. В мас-маркеті можна купити нормальну бавовну і можна її носити дуже довго. Наприклад, у мене є речі, які мені ще мама в школі купувала. Тобто я їх нормально ношу, можна їх носити. Ну, там, вдома я їх ношу, да, з собакою я можу вийти їх носити. Звичайно, там в якийсь театр я їх не одягну, але все одно я їх не викидаю і я ношу, тому що, я не знаю, нафіга купувати щось нове, щоб гуляти з собакою. Не знаю, от, ну, мені здається, краще там ті гроші, що ти купиш якісь собі шмотки, ну, краще там підкупити, да, купити щось собі по дому, там якісь меблі хороші, якусь техніку, чи купити там на якусь квартиру дім, я не знаю. Ну, якщо всі брендовані речі продати, то мені здається, можна купити дім якийсь. Завести вівець, да, корів, щось таке, коротше. Не знаю, у мене таке мислення. Я не хочу, ну, навіть, знаєте, там, то, що я з бідної сім'ї, у мене немає такої гіперкомпенсації там купити собі якусь брендову річ. Для мене це, ну, ніколи не буде цінністю. Тому що для мене річ – це просто тряпка, яка допомагає там тобі самовиразитись і не ходити голим по вулиці. Тобто я взагалі не модниця. І мені це не цікаво, тому що, ну, не знаю.
Мені цікавіше зв'язати самій ту річ, да? Наприклад, якийсь власний в'язаний светр, щоб воно було хендмейд. Щоб воно було не ідеальне. Щоб воно було таке, знаєте, типу, видно було, що я його сама зробила. Мені взагалі не подобається, щоб воно ідеальне було, щоб там не єдиної ниточки, щоб воно таке все, знаєте, бежеве. Це не цікаво. От. Така моя думка. І вони сидять такі: о, у мене такий мінімалістичний гардероб. У мене толстовку. Я купила толстовку за 30 тисяч гривень. І, коротше, саме крінж, вони запросили як модного експерта Дашу Майорову. До речі, що я сьогодні... Що у мене сьогодні за макіяж? Макіяж у мене сьогодні рожевий. Я хочу і стрілки такі рожеві зробити. Я вам покажу, як я роблю стрілки, тому що в мене дуже маленьке віко. Це називається, що воно глибоко посаджене, да? Ну, коротше, щось таке. Ну і от, запросили вони Дашу Майорову. А вона ж якби вообще, ну, куди... Де вона і модний експерт? Вона займається там макіяжем, да, робить смішні відосики. Але вона більш комедійний формат. Тобто її запрошують на такі шоу, типу вона дружить з Льошей Дурнєвим, її запрошують там Леви на джипі, якісь там у них свої проекти. І вона привикла, знаєте, вести себе... Блін, мені не хочеться це робити, але її можна порівняти, що вона, типу, українська Настя Івлєєва, да? Пам'ятаємо. Ну, ми всі, блін, знаємо Настю Івлєєву, тому що Орел і Решка, всі діла. Орел і Решка. І Решка, блін. Коротше, як я роблю? Я беру і по всьому, по віку, так, заповню його. І потім ставлю паличку і веду стрілку. Все. І потім якось це з'єдную. І ось вам все. Потім зверху тінями пройдусь і мені цього вистачить. Я не парюсь в цьому плані. Я не люблю, знаєте, я не перфекціоніст. Мені пофіг, якщо воно не ідеально. Мені це подобається, тому що це якось є у цьому якесь життя. Знаєте, ми ж не роботи. Як людина може створити щось ідеальне, якщо людина не ідеальна? Ну, ніколи не було такого бажання щось ідеально робити. І, коротше, приходить Даша Майорова в шкіряних там якихось перчатках, я не знаю. У них так ще жахливо світло було виставлено, тому що Даша Майорова у неї в тіктоці, ну, у неї там ідеальне обличчя, знаєте, просто як лялечка. Тут у них таке світло було... Всі пори було видно, весь макіяж було видно. Ось, знаєте, текстура тоналки була видно, що на ній там три слої тоналки. Коротше, було не дуже красиво. Ну і от, і вона починає там жарти жартувати. А ті ж сидять, знаєте, ну не знаю, якщо пояснювати по факультетам цього Хогвартса, то вони такі Рейвенклоу, знаєте, такі зазнайки сидять. Все так чимненько в своїх ідеальних толстовочках бежевих. І от. І Даша Майорова прийшла, наче, знаєте, на програму Дурнєва, давай шутєчки шутить, як зазвичай. А воно їх взагалі не вставляє, вони мовчки, вони навіть не сміються, дивляться на неї, чекають, коли вона буде на серйозних щах розмовляти, якби, про моду і стиль. Даша, мабуть, сама не зрозуміла, чи її позвали, і чи вона туди прийшла. Ну і от, і знаєте, ось стосовно одягу, у мене немає бажання, щоб річ мені служила там 5 років, 10 років. Нахріна мені це? Ми, по-перше, дорослішаємо, ми змінюємось, наш стиль змінюється, фігура змінюється, да? Якось хочеться самовиражатися, наприклад,
цієї там весни я хочу бути більш такою ретро, іншої весни я хочу більш такою легкою бути, іншої я хочу бути більш сексі, да? Ну, воно постійно міняється. І навіщо, коли у тебе висить в шкафу ця товстовка, їй 5 років, куди її діти, вона вже набридла, хочеться цю тряпку пустити на тряпки. Можна, до речі, реально, от, щоб не займатися типу цим, ну, щоб не викидати, да, щоб не бути тією людиною, яка постійно все купує і викидає, то можна ж робити з тряпочок там коврики якісь, да? Можна тряпочки пускати на тряпки, можна щось придумати, можна щось пошити з них, можна всяке якось їх задіяти, але при цьому воно не буде тобі набридати, тому що, ну, не знаю, я така людина, яка любить там змінювати щось. Ну і коротше, на мою думку, ці блогери реально трошки не розуміють контекст України, як тут люди взагалі живуть. Ну, і що реально зараз це дорого? Ну, давайте будемо чесними, зараз це дорого. У мене зараз одне плаття, і я купила його на секонд-хенді. І то його у мене вже немає, тому що воно мені не дуже то і подобалося. Ні, воно мені подобалось по кольору, мені подобалось по тканині. Коротше, воно було синтетичне. Синтетична неприємна така тканина, і в якомусь віці, знаєте, я вже не можу носити синтетику. Воно мене бісить, воно мені чешеться. І з цими джинсами, які я купила, до речі, за 300 там щось гривень, не важливо. Коротше, у мене є ПМ, у мене талія, ну, більш тонка. А стегна, вони більш широкі. У мене, коротше, різниця між талією і стегнами більше 30 сантиметрів. При цьому у мене ноги якби не повні, вони худі. І просто оцей, знаєте, дирижабль такий трошки є. В плані дирижабль – це моя жопа. Вибачте. Так от, мені проблема знайти джинси, тому що джинси в мас-маркеті шиють на квадрати. Більш-менш нормальні джинси були в H&M, там, я могла їх знайти, в Резерві. Але зараз ці магазини закриті. Я на Майдані, там, коротше, я з чоловіком була, він по роботі туди їздив. І я намагалася знайти Резерві, я його, коротше, не знайшла. Не знаю, може, і Резерві закрився. Коротше, я взяла ці джинси, а вони, ну, вони великі в талії. Якщо вони нормальні в талії, у мене жопа не пролазить. Я, коротше, купила ремінь уже. Тут же знайшла ремінь за 50 гривень, я не знаю, якийсь коричневий. Буду тепер ходити з ременем. А що робити? Тому що всі інші мої джинси, вони вже починають рватись. У кого така ж біда, що, типа, стегна жопа є, а талія якби маленька, і ото воно все болтається. Напишіть у коментарях. Мені здається, у багатьох, так. Тому що, по суті, це ж нормальна жіноча фігура, да? А джинси шиють на квадрат. Хто квадрат? Напишіть у коментарях. Мабуть, немає квадратів, да? На кого тоді шиють ці джинси? Я хотіла з вами поговорити про День Святого Валентина. Я хотіла у вас питати, як ви відноситесь до Дня Святого Валентина. Насправді, останній раз, коли мені хотілося святкувати День Святого Валентина, це було в школі. В школі реально була дуже сильна давка. Стосовно того, що тобі там дарують валентинки, не дарують, скільки тобі подарували валентинок. Мені ці валентинки ніхто не дарив. Коротше, знаєте, було дуже багато комплексів. І дівчатка, щоб не сумувати, дарували одна одні валентинки. Нахріна воно було потрібно і кому, не зрозуміло. Зараз я не знаю, будній день, часу нема, бажання нема, все лінь, коротше. Не знаю, хто святкує День Святого Валентина. Ні, ну там в інші дні, да, можна балуватися насправді. Нічого такого нема. А коли війна, то якось пріоритети інші вже, да, і зарплати менші, якось ти такий. Знаєте, ще хотіла поговорити про похититель аромату. Про похитюшу армуш хотіла я поговорити з вами.
Тому що я побачила, що багато українців його дуже люблять, благодарствують йому, який він класний. Але я вже в своєму товаристві Telegram казала, що для мене це людина, яка всиділа на двох стільцях. Коротше, заходиш до нього, а у нього там ссылка на donatpay.ru і ссылка на Монобанк. Тобто донат для росіянців і донат для українців. Тобто чувачок на два риночка дуже успішно працює. І не бачу нічого у цьому такого. І під час війни він же робив якби рекламу руснявому секс-шопу і виправдовувався тим, що йому ж треба якби гроші, він уже контракт підписав. І, ну, треба ж уже якось закрити цей контракт, а що йому від грошей відмовлятися? Ви що хочете, щоб я від грошей відмовився? Ну, коротше, отаке. Не знаю, друзі. Ну, це не просто для мене ця ситуація, да, війна. Це не та ситуація, де можна всидіти на двох стільцях. Ти повинен вибрати сторону. Якщо ти не вибираєш сторону, значить, ти повинен втратити все. Та ситуація, де можна зійтись посередині, да. Де там можна виправдовувати, що мені потрібні донати, що я хочу із росіянчиків збирати. І взагалі, знаєте, в такій ситуації мені дивно, як він може дозволити собі з українців збирати донати, да? Він же живе в Лондоні, у нього все добре. Його не бімблять. Тобто українці під вибухами повинні працювати. Замість Саші. І донатити йому, щоб він хорошо і мирно жив у Лондоні. Чи як? Для мене, коротше, ця ситуація дуже дивна. І знаєте що? Мене дуже смутило. Коротше, епопея з Дурнєвим продовжується. Мене дуже засмутили коментарі під моїм минулим відео. Стосовно того, що Льоша Дурнєв, я все придумала, я нікого не переконала, а що він такого робив, ну і що він жартує так про жінок, він не про себе так жартує. А ще, саме більше мене засмутили коментарі, він же донатить, тоді ми повинні йому все пробачити. Друзі, ця позиція, вона в нікуди. Ця позиція ставить лише питання перед вами, за скільки грошей ви готові продати свою країну. І які принципи взагалі у вас є по життю. А якщо Путін нам буде донатити? А якщо Шарій нам буде донатити? Як знаєте, і Лабаду за донати прощали. Ну вона ж донатить. Так скільки вкраїнчики вартує ваша країна? За скільки ви готові продати свою країну? За який донат? Скільки нам повинен задонатити Путін, щоб ми його пробачили? Ну, коротше, для мене це виглядає так. Ви скажете, я перебільшую? Ні хрена подобного. Для мене я не перебільшую. Зміть, в чому прикол? Льоша Дурнєв писав ці... Коротше, він ніс худню... Він ніс бред... У 2021 році вони пишуть, типу, навіщо ти виставляєш ці твіти, типу, його двохрічної давності. А для вас 2 роки, це вже давно, це вже історія, це вже можна все забути, це вже не рахується. Ви знаєте, що він їздив ще в 2021 році в Росію працювати? Вам таке нормально? Він їздив знімати свої передачки. Ну, вам таке як? Норм? А ви знаєте, що ці донати, які він збирає, він має можливість забирати звідси 25% по закону, чи 20% по закону з донатів, які він збирає
на якусь там перемогу. Він що, витащив зі свого кармана і все, і купив своє вибачення? Ну, люди, він здоровий мужик. Йому 30, бляха, 6 років. Чи скільки йому? Десь так. І ви вважаєте, що він не знав, що він робить? Що він говорить? Ви такі наївні просто, я не знаю. Я намагалась там, знаєте, бути м'якше. Але якщо до вас так не доходить, то, блін, ну це вже дуже стрьомно. Ще мене, знаєте, що змутило? Я подивилась інтерв'ю Яни Брензей. Ми тільки Емочку, знаєте, чмирили. А Яночка там, оказується, знаєте, Ема ще нічого. Я ось дивилась її там інтерв'ю останнє. Ема іноді каже нормальні речі. Яна Брензей, це взагалі відкрилась просто, знаєте. Типа, що роботать на олігархів? Це норма, що такого? Ну вони ж є, а де нам тоді всім роботать? І вона, типа, захищає марафон. Всратий марафон. Абсолютно всратий марафон. Кожна нормальна людина скаже, що це срака собача, це срань. Вона там захищає, яку вона важливу роботу робить, як вона любить канал СТБ, як вона там це ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну так, ребят, про які цінності ми кажемо? І знаєте, про що я хочу поговорити? Ще дві теми залишились. Це те, що трансфоби кенселять Хогвартс, виявляється, Хогвартс. Дуже гомофобна гра, тому що там є лише один трансгендер, який додавлений. Вони його додали в кінці уже створення гри, щоб просто показати, які вони якби сучасні. Тобто один трансгендер їх не задовільнив, тому що це показуха, вони хотіли якось щиро. Окей. І вони зараз не просто там, типа, кенселять, вони вишукують стрімерів, які стрімлять цю гру, натравляють туди батню і просто повалюють їм стрім. Це жесть, друзі. От і все, друзі, як завжди, я намалювалась, і потім перед тим, як знімати відео, я подивлюсь, що з цього вийшло. І зараз ми закінчимо ще одну тему. Стосовно Євробачення. Коротше, мене дуже бісить, що Чехія поїде з піснею про сестринство. Я це засуджую. Сестринство – це срань собача. Мені це дуже не подобається. Я не хочу, щоб на європейський риночок звучали такі лозунги про сестринство, що це якісь там мужики сражаються, а ми тут дівчатки такі всі в бабочках. Отаке мені дуже не подобається. І стосовно іншої пісні... Я не пам'ятаю, хто Словаччина. Ви самі знаєте, там, де, типу, мужики з ракетами. І, типу, воно співається, що там маленький злобний, щось там, маленький злобний диктатор, щось таке, коротше. І там трактор якийсь, і там з ракетами танцюють. Це свого роду стьоп. Ну, не знаю, мені якось, знаєте, мені просто, я як учасник цієї всієї срані, яка відбувається, коли там, типа, літають шахіди, ракети, і всі тупо хайпляться на цій війні. Ну, для нас це не хайп, розумієте? Мені якось неприємно, тому що для нас це не хайп, це наше життя. У нас кожен день помирають люди, а їм весело, вони співають співаньки, блін, і хайпляться на нашій війні, в якій не хочуть приймати участь. Ну, блін, вони не мають права. Висміювати цю війну маємо право тільки ми. Ну, це моя думка. Ось, моя така суб'єктивна, знаєте, заангажована думка, тому що, якби, да, ви самі розумієте. Ось. Отакий сьогодні вийшов випуск, дуже довгий, вибачте за це.
Але я читаю, що вам наче весело, що ми так спілкуємось про все і ні про що. Тут я піднімаю теми, для яких я не можу виділити окремий випуск, окреме відео, тому що воно вийде дуже коротким, або я не знаю до кінця, як мені сформувати свою думку. І тому я запитую її у вас, що ви думаєте, говорю своє якесь дуже емоційне таке перше враження. Отож, якщо вам і далі цікаві такі відео, ви, звичайно, якось дайте мені про це знати. Ви можете стати спонсором мого каналу. У мене їх додалось 3. У мене 3 нових спонсора мого каналу. Дуже вам дякую. У мене трагедія. Від мене пішла моя патронеса, яка донатила мені десь рік з початку війни. І вона від мене відписалась. Капець. Вона була зі мною так довго, я до неї звикла, а тепер її нема. Ось, так що можете підтримати мене на Патреоні. І буде багато відео. Усім до зустрічі.